Всім привіт! З вами знову Артур, і зараз я вам продемонструю реально шокуючі кадри того, як ополченці знущалися над українським солдатом. Ці відео скинув мені вчора мій друг і попросив публікувати на своєму блозі. Я довго думав, чи публікувати, чи не публікувати, адже, можливо, ці кадри зашкодять тій людині, з якою трапилась ця історія. Але все-таки я прийшов до думки, що опублікувати треба, адже ці відео в інтернеті, в принципі, є, я не перший їх публікую, я лише просто ці відео покажу зі своїми коментарями. Ось що розказав ЗМІ той самий хлопець, з яким сталася ця історія. Володимир добровольцем пішов на фронт, воював в Байдарі. Згодом по селу почали ширитися чутки, що Володимир загинув та насправді потрапив у полон. Допити проводили дуже жорстокі, паяльником, ножами ковирялися аж в суставах. А зараз, власне, я покажу зйомки ополченців саме того періоду, коли цей хлопець перебував в полоні. Я попереджу, що наступні кадри можуть вас шокувати, адже вони дещо відрізняються від того, що ви звикли бачити. Хорошо, Владимир Владимирович, ви попали в плен, да? Ви попали в плен. Объясните, как к вам относятся в плену? Вот это правду. Полностью. Бухаю каждый день. Смотрите, как у меня выросла пузо. Нет, реально, я вам скажу, как меня выросло пузо. Я могу, как это? Печень покажи свою. Сало ем тут, мясо, лук ем. Водку пьешь, да? Водку, ну а как лучше спирт, да? Спирт. В основном спирт, да? Спирт, да. Коньяк. А коньяк-то вы пьете, Владимир Владимирович? Вот смотрите, вот коньяк, живой коньяк, вот. Пью. Пиво возьмите. Это то, что вы скажете, что... А пиво вы пьете? Над нами ополченцы издеваются. Ой, смотрите. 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 Владимир Владимирович, идите за... Идите. Скажите на камеру, где вы находитесь. Владимир Владимирович, идите. Вот вы сейчас находитесь... Вы сейчас военнопленный, правильно? Да. Вы находитесь в плену. Да. Правильно. Вы на плену, если так честно разобраться, у российских наемников. Правильно? Не в российских. Не, вы находитесь, вы находитесь в плену в ЛНР. В Луганской Народной Республике. Но вы находитесь в плену даже у российских наемников. Нет. Да. У тех, кто с Россией приехал сюда воевать. За Донбасс. Правильно? Я не видел. Кого? Кого победить? Этого Порошенко ебаного. Ну так, еще что? Так он, блядь, от души говорит, ты представляешь? Зайчика, то счастливого. Яценюка, да? Да. Он ненавидит его пидора. Гондона этого. Да, да. Порошенко, я тебя, сука, блядь, сам, блядь, как бы жопу выебу. F1, блядь, сука, в жопу воткну. Понял, сука, блядь? Ёбаный ты в рот, блядь. Жив ты, сука, блядь. И шаг ёбаный. Ты с кем нас, блядь... Ебать, я уже возьму телефон. Ты с кем нас, как бы, свёл? Это братья наши, понимаешь? Обними старого, покажи, что наши братья, поцелуй понимаешь? Поцелуй щеку, как любя. Сука ты ёбана, блядь. Это на братья, я можно сказать, пошел против братья, понимаешь? А вы похожи. Брата своего. Ну що ж, багато хто може назвати цього хлопця зрадником, непатріотом і багатьма іншими поганими словами. А особисто для мене він ще на один крок наблизив нас до істини. До істини, що це братовбивча війна, а ніяка не антитерористична операція. Що ми воюємо проти своїх же друзів, з якими нам пора вже миритися.